самого ранку біля Чернівецького обласного центру служби крові патрульні поліцейські стоять у черзі. Прийшли, аби стати донорами крові. Перед цим у копів беруть аналізи, аби перевірити, чи придатна кров для переливання хворій людині. Після усіх перевірок правоохоронців прощають солодким. Нічого зранку не їли, сьогодні прийшли здавати, хоча насправді, як вияснилося, можна щось легеньке було поїсти, і це би не пошкодило. Зараз нас годують чаєм, печеньками. Смачно. Дуже. Лейтенант поліції Вадим Бородян здає кров вперше. З його слів, перед цією процедурою не хвилювався. Каже, врятувати чиє життя просто, потрібно лише здати свою кров. Помагаєш і собі, і іншим людям, котрим потрібна ця кров. Навіть для свого організму добре здавати кров. Хай ніхто не боїться, приходить і здає кров. Долучився до цієї акції і поліціянт Денис Собчук. Хлопець впевнений, здавши кров, у нього покращується самопочуття. А ще це благородна справа. Перший раз цікаво, дійсно. Закликаю долучати до цієї акції. Це врятуйте людям життя, ви це можете. Донорську кров ретельно перевіряють. Спочатку первинний аналіз, далі в спеціальній лабораторії на наявність інфекційних захворювань. Потреба у крові є завжди, оскільки вона має обмежений термін придатності. А випадки, коли терміново потрібна донорська кров, трапляються щодня. Спочатку тижня донорами крові стали десятки людей, розповідає працівник центру крові Олена Мігайчук. Йдуть планові операції, у нас працює опікове відділення, у нас народжують дітей, яким треба замінне переливання крові. У нас є різні операції, так, особливо які на шлунково-кишковому тракті, так, які супроводжуються кровотечами. Тому постійно потреба у нас є для здорової, молодої, активної людини. Здача крові – це не є травматична процедура, це є загальна фізіологічна кровотрата, яка повністю компенсується організмом, і людина при цьому почуває себе нормально. Віктор Гордієць – волонтер Чернівецької обласної організації «Червоного Христа». Хлопець вже вп'яте здає кров. Розповідає, мета акції, щоб 100 людей стали донорами крові до 100-річчя благодійної організації. Перші долучилися ДСНС, поліція, студенти БДМО. Також чекаємо відповіді від студентів ЧНО та КНТУ. Самому ж донору перед здачею крові треба підготуватися. За добу не вживати смажену та жирну їжу. За 2 дні до цього не палити та не пити алкоголь. А один здачі – відпочити та вранці легко поснідати. Акція «Здай кров, рятуй життя» триватиме до 27 квітня. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».